дякую, що прийшли, прилетіли. Матеріалізувались у нас в студії. Спершу хотілося б уточнити, наскільки ви в курсі, що відбувалося у українському секторі Сансари за останні 3000 років? Ну так, трошки чув. Ага. Ну, трипільців пам'ятаєте? Ага. А Волю Кабель? Ні. Ну, ясно. Після трипільців... І раптом вони, ті росіяни з ополченцями, знову починають обстріл в Авдіївці. Ну? Ну так от, а зараз колишній росіянин, а тепер депутат Верховної Ради Новинський, пише пост у Фейсбуці. І його якраз я вам і хочу прочитати. Читай. Вибачте, що російською. Необхідно всім понять обострення ситуації вокруг Авдіївки, принесшие нові жертви і страдання, є ще раз підчеркнуло безсмисленність необ'явленої війни на Донбасі. Так, війна – це погано. Правда у кожного своя, і сьогодні поздно іскати, хто прав, а хто виноват. Що? Та він же ж сєпар! Он же ж пхага православна! Але це ще не все. Тут на російському каналі ще один депутат Шуфрич виступив. ОБСЄ розуміє, по чиїй вині произошла ця ескалація, і максимально дипломатично давить на українську владу з требуванням остановити ескалацію. Ох і пеньок. Понапиваються експресо, а потім говорять про ескалацію. А що ви взагалі скажете щодо його виступу? Ну, я тут зробити нічого не можу, релігія не дозволяє. Але є у мене один знайомий. Алло, Шива? Шеву випадково набрав. Алло, Шива? Пане руйнівнику, героям слава. Є тут один депутат народний, Нестор Шуфрич. Ага. Так. Ага. Ой, дякую. Тисну кожну з твоїх рук. Па-па. Так, з цим розібрався Новинський. Новинський. Я би, звичайно, міг його у наступному житті перетворити на хробака, але зроблю це зараз.